Всім привіт! Новий випуск Мемфутболу на каналі Перший Тайм, тому підписуйтесь, а ми починаємо. Інтер був готовий придбати у Динамо Шапаренка. Півзахисник Динамо Микола Шапаренка минулого сезону міг перейти до Міланського Інтера. Луческу розкрив мені дуже цікаву деталь. Рік тому тренер мав розмову з Міланським Інтером стосовно Миколи Шапаренка. Інтер був готовий робити пропозицію по Шапаренку, але потім футболіст отримав травму у матчі з Фенербахче. Пам'ятаєте, Луческу тоді дуже гнівався щодо того епізоду у поєдинку з Фенербахче, що Шапаренка навмисно вдарили. На той момент були серйозні перемовини і консультації з Міланським Інтером, і італійський клуб готувався або взимку, або влітку робити пропозицію. Зараз півзахиснику треба знову набрати форму, щоб вийти на новий рівень, сказав коментатор Ігор Циганик в етері програми «Циганик Лайв». УЄФА включив Луніна у збірну тижня Ліги Чемпіонів. УЄФА оголосив збірну тижня у Лізі Чемпіонів. Приємно відзначити, що до неї увійшов український голкіпер Реала Андрій Лунін. Також у команді присутній грузинський захисник Шахтаря Георгій Гочолейшвілі. Також Андрій Лунін прокоментував перемогу над Брагою 3-0 у Лізі Чемпіонів. «Це для тебе моя любов, моя підтримка і завжди поруч. Три очки, хороша командна робота. Йдемо вперед, дякую за підтримку», написав Лунін на своїй сторінці в мережі Instagram. Сікане та Ловера отримують виклик на найближчі матчі збірної України. Форвард Шахтаря Данило Сікан та захисник Ласка Максим Таловеров будуть викликані наставником збірної України Сергієм Ребром до національної команди на найближчий збір. Як повідомляє телеграм-канал «Тато таке», автор голу ворота Барселони Сікан та футболіст австрійського Ласка Таловеров отримують виклик на найближчі матчі збірної України. Бухарестське «Динамо» намагається перехопити Луческу у Бешикташа. Тепер уже колишній головний тренер київського «Динамо» Мірча Луческу не відчуває проблеми з варіантами продовження своєї тренерської кар'єри. Днями з'явилася інформація про те, що 78-річний фахівець веде переговори з стамбульським Бешикташем. Однак турецький грант – не єдиний клуб, який має види на Луческу. З пропозицією про співпрацю на тренера вийшло і бухарестське «Динамо». Про це румунському виданню «Фанатик» повідомив акціонер цього клубу Андрій Ніколеску. За його словами, Луческу вже отримав офіційну пропозицію про те, щоб стати головним тренером «Динамо». «Упевнений, ми знайдемо спільну мову, але більшого я поки що сказати не можу. Ми перебуваємо на ранній стадії переговорів», – додав при цьому Ніколеску. Ян Райт, нинішній рівень Зінченка – проблеми для Арсеналу, і цей рівень продовжує падати. Легендарний форвард Арсеналу Ян Райт розповів, що думає про нинішні проблеми в грі своєї колишньої команди. Головні проблеми Арсеналу у новій травмі Томаса Парті, яка стала для команди величезним ударом, і формі Олександра Зінченка. Останній явно зазнає труднощів. Його нинішній рівень і те, що цей рівень продовжує падати – головний біль для Мікеля Артети. У цих умовах здорово допоміг би граніт Джака. Арсеналу не вистачає динаміки, яку він додавав команді, наводить слово Райта в «Футбол 365». Ібрагімович близький до повернення в Мілан. Колишній нападник італійського Мілану Златан Ібрагімович може повернутися до цього клубу. Як інформує джерело, Ібрагімович знаходиться за крок від отримання однієї з посад у керівництві Мілана. Раніше головний тренер Мілана Стефано Піолі підтримав можливе призначення Златана Ібрагімовича на одну з керівних посад команди. У Бразилії намагалися викрасти дружину та дитину Неймара. У місті Котія в ніч проти 7 листопада зловмисники спробували викрасти дівчину і новонароджену дочку бразильського нападника саудівського Аль-Хіляля Неймара, повідомляє видання «Оглобо». Як інформує джерело, близько 3-ї ночі за місцевим часом грабіжники увірвалися до будинку матері дівчини екс-форварда ПСЖ та Барселони. Зловмисники викрали коштовні речі, дизайнерські сумки та годинники на загальну суму близько 120 тисяч доларів, а також питали про місце знаходження дівчини Неймара та їх новонародженої дочки. Одного із злочинців, 19-річного місцевого жителя, згодом затримали. Неймар і Біанкарді в соцмережах повідомили, що з ними та їхньою дочкою все гаразд.